У Брюсселі демонстрація під представництвом Росії в Євросоюзі. Українські активісти привертають увагу європейської спільноти до останніх бомбардувань від Росії. Більше деталей дізнаємося у нашої кореспондентки Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Як триває акція? Ну і що вимагають демонстранти, якщо можна? Вітаю, колеги. Ми зараз перебуваємо на одному з найзавантажених перехрест Євроквартало. Як ви зараз бачите, тут чимало машин, корки. Люди повертаються додому з роботи і саме тут проїжджають зазвичай співробітники євроінституцій та посольств. Тож, хоч ця демонстрація наразі не чисельна, бо її організували в останній момент, але вона дуже видима. І організовували її сьогодні у відповідь на останні бомбардування і загибель дитини. І, власне, наголошують на тому, що сталося це саме у День захисту дитини. І ось тут справа від демонстрантів через дорогу розташоване посольство Росії в Євросоюзі. Протести впритул до самого посольства не дозволяє поліція, але гучномовці тут потужні. Тож, без сумніву, меседжі від українців чують не лише в автівках, але і російські дипломати. Зараз тут грає музика, але досі тут було чимало таких потужних промов українською, англійською. Тобто звернення пішли доволі чіткі. Прошу послухати, що кажуть організатори про цю акцію. Ми зібралися дуже спонтанно із-за того, що Росія знову в день дитини розбомбила клініку, дитячу клініку в Києві, убила дитину, вбиває дітей кожного дня, викрадає дітей, не дає їм вчитися, не дає їм нормального життя. Росія хоче знищити Україну через дітей, і ми тут, біля російської місії при ЄС, щоб сказати їм, що справедливість восторжествує. Ми все одно будемо добиватися того, щоб як Путін, так і всі, хто за цими стінами, отримали не тільки ордер на арешт, але і ув'язнення. І демонстранти також нагадують цифри гучномовець, що за час російської агресії в Україні загинули щонайменше 500 дітей, і Росія має за це відповісти. І уже завтра буде ще один протест, демонстрація під офісом ООН з вимогою припинити участь Росії у Радбезі, цієї організації, яка втратила, власне, довіру через таких членів, як РФ. Тож, українське громадянське суспільство за кордоном робить свою справу і тисне як на росіян, так і на західних дипломатів. Колеги. Колего, дуже дякую. Це Олена Абрамович доповіла про демонстрацію в Брюсселі біля представництва Росії, яка зібралася спонтанно. І це показує, наскільки мобілізована наша діаспора за кордоном, так само, як і ми всі тут.